вітаю. Час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І більше про події вівторка очима наших журналістів. Дивіться далі випуску. 712 нових випадків коронавірусу зареєстрували на Дніпропетровщині. За даними обласного лабораторного центру, за минулу добу найбільше захворілих у Дніпрі, Кривому Розі, Нікополі та Кам'янському. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області понад 50%, 9 пацієнтів з коронавірусом нині на апаратах штучної вентиляції легенів. Подолали COVID-19 ще майже 1300 мешканців регіону. Знизилася кількість активних випадків захворювання і в Україні, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. За день подолали недугу більше, ніж захворіли. Інфікувалися 10811 осіб, а одужали 12860. У Дніпрі ж сьогодні на амбулаторному лікуванні понад 6 тисяч хворих на ковід, а в стаціонарах більш ніж 700 недужих. Найбільше пацієнтів у 21-й лікарні, повідомляють у профільному департаменті міськради. Крім того, в місті продовжують працювати мобільні бригади з ПЛР-системою. Вони обстежили вже понад 53 тисячі мешканців. Займайтеся спортом. Холодна погода – не привід відмовлятися від фізичного навантаження і нехтувати походами в спортзал. Включайте яскраві лампи. Терапія яскравим світлом може замінити антидепресанти та полегшити стан при сезонних розладах. Носіть одяг яскравих кольорів. Спробуйте обдурити мозок. Нехай він думає, що зараз на вулиці весна. Розподілили і порахували. У Міністерстві охорони здоров'я розділили групи українців, яким вкрай необхідна вакцинація від коронавірусу. Їх буде 3. Про це розповів виконуючий обов'язки голови Центру громадського здоров'я МОЗ Ігор Кузін. За його словами, до цих груп входять 20 мільйонів людей. Серед них – медпрацівники, військовослужбовці, працівники соціальної сфери та літні люди від 60 років, освітяни, рятувальники, правоохоронці. Однак точної дати надходження антикоронавірусної вакцини в Україну поки немає. У Кривому Розі міська територіальна виборча комісія оприлюднила результати другого туру виборів мера. За Костянтина Павлова, який є представником ОПЗЖ, проголосували понад 97,5 тисяч виборців. За Дмитра Шевчика від пропрезидентської партії «Слуга народу» віддали свої голоси понад 69 тисяч криворіжців. Нагадаємо, перший тур виборів очільника Кривого Рогу відбувся 25 жовтня. За його результатами лідерами стали Дмитро Шевчик і Юрій Вілкул. Однак через стан здоров'я Вілкул зняв свою кандидатуру з виборчих перегонів. На Дніпропетровщині силовики знешкодили диверсантів, щоправда, умовних. Працівники Служби безпеки разом з поліціянтами, ДСНСниками та військовими провели спільні навчання. За легендою, на одну з гідроелектростанцій вдерлися зловмисники і намагалися вивести її з ладу. Силовики мали їм завадити. Кажуть, алгоритми роботи відпрацювали і вдосконалили взаємодію різних відомств у надзвичайних ситуаціях. За підсумками навчань, координаційна група відзначила належний рівень підготовки залучених підрозділів до виконання завдань за призначенням і надала додаткові рекомендації щодо вдосконалення заходів реагування. У Сурсько-Литовській громаді будують новий пішохідний міст через річку Мокра Сура, а також водопропускну споруду. Вона має вберегти повітря і подвір'я місцевих від підтоплень. Про це повідомили в облдержадміністрації. Будівельники вже підготували основу під залізобетонні балки та укріпили береги. Зокрема, насипали щебню, аби ґрунт не розмивали весняні паводки. У планах також зробити підходи для людей з інвалідністю. Окрім цього, на Мокрій Сурі практично завершили реконструкцію ще двох переправ. З обласного бюджету на ці роботи цьогоріч виділили понад 8,5 мільйонів гривень. Ми продовжуємо втілювати проекти, пов'язані з поліпшенням гідрологічного стану річок нашої області, тому що дуже великий попит у місцевих мешканців на ці проблеми, пов'язані, мабуть, із комплексом таких негативних факторів, тому що на сьогодні відбуваються і зміни кліматичні, і зарегульованість русел річок.
Продуктові набори, подушки, ковдри, постільна білизна та канцелярія. У Кам'янському гуманітарну допомогу отримали сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Не залишилися поза увагою родини, до яких діти повернулися з інтернатів під час карантину. Деталі у наступному сюжеті. Продукти, подушки, ковдри, канцелярія – у Кам'янському передали гуманітарну допомогу сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ірина – мати-одиначка. Сама доглядає 16-річного сина з інвалідністю, тож працювати немає змоги. Каже, ця допомога їй вкрай необхідна. Я отримала подушку, постільне белье, продуктові набори, одіяло, полотенце. Зараз зима, якраз в квартирі не зовсім тепло, одіяло тепле, ну, як би, дитину буду укривати. На обліку служби у справах дітей наразі 32 сім'ї, які потрапили у складні життєві обставини. У зв'язку з теперішньою пандемією багато сімей залишилися без соціальної підтримки, тому першочерговим завданням служби у справах дітей – це є саме така підтримка таких сімей. Близько 11 сімей, в яких виховується 26 дітей, охоплено на сьогоднішній день заходами щодо надання благодійних пакунків з продуктами та речами першої необхідності. Не залишили поза увагою родини, до яких під час карантину діти повернулися з інтернатів. Це майже 1500 хлопчиків та дівчаток. Моніторили сім'ї, які під час карантину повернули додому дітей з інтернатних закладів. Таких по всій країні було 42 тисячі дітей. Далі ми співпрацювали з сім'ями, які повернули дітей додому, не повертаючи їх до інтернатних закладів. І ідея була така, щоб підтримати ці сім'ї, які потребують матеріальної підтримки. Родини отримали гуманітарну допомогу від Кам'янської міськради та благодійної організації «Дніпровська спілка соцпрацівників». Марія Требушенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Дві срібні та одну бронзову медалі привезли додому дніпровські стрільці з відкритого міжнародного турніру, який проходив у Польщі. Срібло здобули Поліна Колеснікова і Вероніка Скоріна. А бронза дісталася Денису Кушнірову. Цьогоріч традиційні престижні змагання зібрали 200 учасників із 12 країн світу – від Японії до Ізраїлю. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. 23-річна майстерка спорту міжнародного класу Поліна Колеснікова у піднесному настрої розпочинає тренування у стінах рідної спортшколи. Із скриньки вона дістає пістолет і готується до пострілу. Пістолет марки «Штеєр» нової моделі з електронним спуском і рукояткою з горіху. Він зроблений за індивідуальним замовленням, зізнається спортсменка. Якщо спортсмен хоче собі підогнати під себе рукоятку, зробити її по своїм особливим міркам, то це має бути робота совмісна з мастером. Примірки, звісно, ежедневні, мабуть, ежечасові. Ось вона надіває спеціальні окуляри, витримує паузу, прицілюється і влучає в ціль. За одне тренування спортсменка робить від 60 до 100 пострілів. Влучність на електронній мішені. Особистий рекорд Поліни – 580 очок із 600. Майстерність дозволила дівчині завоювати срібну медаль на престижному міжнародному турнірі у Польщі. Дуже складна була поїздка, нам прийшлося здавати тести в ускореному ритмі. Ми дуже переживали, що на границі нас не пустять, але в результаті все було добре. Я зайняла там друге місце, чуть-чуть не вистачило до першого, але в цілому виступила добре, я доволі собою. А це одягає тренувальний костюм чоловік Поліни, також майстер спорту міжнародного класу Андрій Колесніков. Його спеціалізація – стрільба із гвинтівки. 200 днів на рік спортивне подружжя на колесах, тренувальні збори, змагання по всьому світові. Нарешті вдома з'явився час перевести дух. Вона сформувавшися спортсмен, вона сама все знає, все розуміє. Моя задача – лише в потрібний момент підтримати її і правильно настроїти на майбутній старт. Спокій, витримка, відточена техніка і сильний характер – складові успіху в кульовій стрільбі. Але насамперед на першому місці стоїть психологія. Діляться секретами спортсмени. Якщо розглядати на більш високому рівні, то краще психологія, тому що техніка є у кожного. Кожен може досягти того рівня, який дозволяє йому добре потрапити, але не кожен може справитися зі своєю головою.
Директорка спортивної школи Надія Пущенко згадує, як навчала азам стрільби цих спортсменів. Зараз пишається своїми зірковими вихованцями. Створити спортивну зірку – це збіг певних обставин, стверджує наставниця. Талант, трудолюбие, целеустремленность, мечта – все должно сложиться, и тогда как бы получается. Плюс еще технические возможности, потому что стрелковый спорт – это технический вид спорта, и, естественно, надо хорошее оружие иметь, хорошие боеприпасы, вот, ну и желание тренироваться. Тепер усі надії дніпровські стрільці покладають на наступний 2021 рік. Вже у січні відбудеться чемпіонат України, а наприкінці лютого вони поїдуть до Фінляндії на чемпіонат Європи. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цю годину. Гарного і продуктивного вам дня. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!